нас така ось цікава ситуація, що у нас є байрактари і джавелінки. Ось дивіться, які вони. Десяток червонокнижних кажанів випустили у природу кропивничани. Рятують рукокрилих Ксенія і Олег Ліснічук вже 5 років. Впродовж зими вигодовують хробаками, а весною відпускають на волю. Він показує, який він гарний. Вони зимували у нас всю зиму, приносили нам їх містяни, знаходили на балконах, знаходили в під'їздах, знаходили в різних установах і організаціях. Приносили рятівникам рукокрилих і військові. У цьому місяці, у березні, кілька військових до нас принесли кажанів, і це було дуже несподівано і дуже якось так, ну, зворушливо, тому що на все в них є час і захищати, піклуватися про таких беззахисних істот. Найбільшого кажана знайшли місцеві волонтери. Виявили тварину, коли перебирали коробку з гуманітарною допомогою. Волонтерство, таке волонтерство. Сьогодні відкрили біолабораторію з виготовлення безпілотників. Москалі ханавам. Як назвати знайденого кажана, довго не думали, розповідає волонтерка Наталя Салімова. Нашого кажанчика ми знайшли в гуманітарній допомозі, яку нам передали наших хлопців, дівчат, які захищають зараз незалежність України. Спочатку думали, що це хлопчик, думали назвати його Байрактарчик, але Ксенія сказала: вітаю, у вас донька, це дівчинка. Це кожан пізній. Готували їх тільки що і готували, напоїли, важа 20 грамів. Це для неї дуже гарна вага. І вона вже полетить далі. Зараз вона. Зараз вони трошки адаптуються, і це достатньо вже тепла погода. Для них вже немає морозних зим з мінусової ночей з мінусовою температурою, тому їм зараз вже комфортно, вони знаходять свій корм. Рятівники рукокрилих жартують. Кажани, байрактари та джавелінки полетіли виконувати бойові завдання. Марія Тарасенко, телевізійні новини, CBN.